Для Тетяни Борисенко доба її перебування вдома по дорозі на фронт почалася з участі в мітингу на підтримку Надії Савченко. Вони разом прийшли служити в Айдар, і Тетяна є одним зі свідків бою, коли Надія потрапила в полон. Це сталося ще до початку стрільби з важкого озброєння, тому Савченко фізично не могла коригувати цей вогонь, у чому, власне, її звинувачують у російському суді. Тобто в самій основі справи підтасовка фактів. Расправа над ней, которую устроил Путин, то, что они судят ее, как бы, что она была корректировщиком, это неправда. Только потому, что бой, именно сам бой начался 7:30 утра. Савченко уже до этого времени была в плену. Но тогда еще работало стрелковое оружие. Танк, который стрелял, и минометы приехали где-то 10:50. И корректировку вел тогда Сергей Петрович, это Мельничук, наш комбат. До подій на Донбасі Тетяна і її товариші продовжують ставитися у повному розумінні слова як до війни. За її даними, інтенсивність обстрілів і небезпека з боку агресора не зменшуються. Я нахожусь в 128-й бригаді, уже не в Айдарі, я їхала з Мукачева, їду зараз на передову, так як наша бригада стоїть під пісками, під Донецьким аеропортом. Дзвонили мені наші оттуда і говорили, що майже сутки працювали гради. Працюють постійно міномети, працюють гаубиці, працюють танки. Але це нічого, я не знаю, для чого це скривається. Ну, просто народ должен знать, що йде же та же сама війна, тільки нам не дають стріляти в ответ. Фронтовики, напевне, краще за будь-кого усвідомлюють глибину суспільних проблем в Україні. Тому й енергії має вистачити не тільки для того, щоб відбити зовнішнього ворога, а й для перетворень на краще в мирному житті, вважає наша співрозмовниця. Чому так от несправедливо зараз країна практично ділиться на бідних і багатих? Бідних 80%, багатих 20%. Бойовое нормальное настроение, только все жалуются, почему нам не дают наступать, почему нам не дают, не разрешают огонь. От, так как в ответ, так как они по нас, так и мы по них. Вот это вот самое обидное. Людей руки не опустились, и, допустим, те, кто прошли именно боевые дии, кто были там на Востоке, мы все дружные, да, вот сколько, со сколькими бригадами я не была, да, вот которые рядом, и 128-я тогда, 80-ка, первая танковая наша, да, торнадо, мы все друг друга знаем, да, мы перезваниваемся, да, и как бы мы сила, мы, я того знаю, тот того знает, да, мы как вот паутина. Все друг друга знаем, и у нас сила, да, реальная сила, потому что я так думаю, что наше правительство, особенно Яценюк, боится этого всего. Вот. И придет время, когда ми всі вернемося. Тому після демобілізації Тетяна Борисенко збирається займатися активною громадською і, ймовірно, політичною діяльністю.